Російська блогерка Євлєєва, яка на початку війни виступила проти війни Росії в Україні, і тепер агітує за Путіна і вітає окупантів на фронті. А Кіркоров і Білан тепер співають так званому ДНР. А десятки російських зірок, які виступали проти війни, тепер чомусь стали виступати за неї. Ось як працює Кремль в інформаційному просторі. Коли 24 лютого Росія напала на Україну, то багато зірок Росії були проти цього. Ви, напевно, пам'ятаєте, в телеграмах багато зірок висловилися в підтримку України. А вже через тиждень була введена воєнна цензура, де було показано, якщо ти говориш, то тебе можуть посадити. І цим російська влада надіслала сигнал селебриті, що мовчіть, або ми вас посадимо. Тому багато замовчало зірок, а ті, хто не хотів мовчати, виїхали за кордон. Але на цьому влада не зупинилася і почала тиснути на цих зірок, які поїхали за кордон. Їх почали вносити в перелік іноагентів. А також Кремль почав тиснути на компанії, щоб ті розривали контракти з цими зірками. З такими як Галкін, Моргенштерн, ви, напевно, читали в інтернетах. І вся ця показуха робилася для того, щоб показати цим зіркам, хто залишився в Росії, щоб вони не переходили в цей статус іноагент і не підтримували Україну, а підтримували Росію. Російська влада навпаки підтримувала тих, хто підтримував цю війну і давала там гонорари, ефірний час, гроші. Ви ж всі пам'ятаєте, як горе-співак-шаман став такою великою зіркою завдяки пропаганді. Але все одно залишалися ті зірки, які мовчали і не підтримували ніяку позицію. І вони на цих теж знайшли управу. Російська влада почала заводити кримінальні справи проти зірок-мовчанів не за їх позицію, а за відсутність. Мовно, зірка мовчить, і тут з'являється кримінальна справа не за те, що вона мовчить, а за те, що вона, наприклад, не сплатила податки. Налогова до неї прийшла і почала перевіряти документи. Пам'ятаєте все, як з Євлєєвою було і цією голою вечіркою? Їх всіх просто прижали і все. І їм почали погрожувати посадити на 5-10 років. Тому мовчанів у них вже немає, а залишилися тільки слуги Путіна, які допомагають йому стати президентом.